Міжнародний фестиваль авторської пісні «Облака» імені Олександра Галича є наступним у черзі музичних подій цього літа. Триватиме він з 26 по 28 липня. Фест проходить уже в четверте, але цьогорічний його формат зазнав декількох змін. Легендарні автори, серед яких Юлій Кім, Вадим Єгоров та Олександр Дов Медведенко, виступатимуть «Просто неба» на Монастирському острові. А ще «Облака» вперше буде конкурсним. Кращі автори та виконавці отримають призи. Переможців визначатимуть організатори. У програмі фестивалю не лише концерти, а й інші розважальні заходи, а саме творчі майстерні та вільний мікрофон, де кожен може заспівати пісні свого авторства. Насолодитися живою музикою можуть усі бажаючі, адже вхід є вільним. Також є можливість залишитися у наметовому містечку на весь час проведення фестивалю. Його ж відкриття пройшло традиційно біля пам'ятної дошки Олександру Галичу на домі на вулиці Старокозацькій, де мешкав видатний бар. А там маменька жила з папенькою, і називали мене лапанькой, не считали меня лишнею, да им дали обоим высшую. Ой, Караганда, ты Караганда, ты угольком даешь на гора года. Дала 20 лет, дала 30 лет, а что с чужим живу, так своего-то нет. Галич является вот таким камертоном для каждого чувствующего человека, для каждого человека, у которого есть такое забытое понятие, как совесть. И он сейчас актуален как никогда, потому что вот у нас «помолчи, попадешь в палачи». Поэтому вот мы как-то научились молчать сейчас, и многие беды вокруг случаются именно по нашей вине. Или не до того проголосовал, или там промолчал, испугался. Вот. Но пока земля еще вертится, пока еще есть вот такие вот собрания, пока есть люди, которые интересуются настоящим человеческим, по этой земле будут ходить люди, а не двуногие. Не надо придавать значения злословию, поскольку Русь всегда соседствует с любовью. Давайте понимать друг друга с полуслова, чтоб, ошибившись раз, не ошибиться снова.